Увечері 11 вересня у районі 6-ї школи було неспокійно. Мешканці навколишніх будинків чули постріли. До травмпункту було доставлено дівчину із ознаками вогнепального поранення. За попередньою версією правоохоронців, у потерпілу вистрілив її знайомий. Троє молодих людей із Житомира приїхали до Бердичева, щоб начебто позичити гроші. Між хлопцями і дівчиною, по нашій попередній версії, що можливо перейшов конфлікт і ця дівчина отримала поранення із пістолета з гумовими, для відстрілу гумовими резинками. Ми ще з цим хлопцем не говорили, він просто зразу втік з цього місця пригоди. Можливо, була і може бути і те, що це просто по необережності. 11 вересня працівники карного розшуку дорожньо-патрульної служби спільно із співробітниками Райківської виправної колонії затримали два автомобілі і чотири особи, що незаконно демонтували непрацюючу залізничну колію, яка сполучає села Райки і Рею. Були вилучені рейси, ви їх бачите, і були вилучені газові балони, якими ці особи зрізали ці рейси і грузили. Також була ще вже 11 числа була вилучена також партія рейсів, таким самим способом відрізана, вже була вилучена на металоприймальному пункті. На даний час проводиться розслідування, і ці особи будуть притягуватися до відповідальності. Велику партію конопель вдалося вилучити співробітникам відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків. Розжитися на чужому здоров'ї хотів мешканець району Червоної Гори. Було вилучено 68 кілограм, 239 грам коноплі та 125 рослин цієї ж рослини коноплі. На даний час 12.09.2006 року порушено кримінальну справу по статті 307 частині 3 Кримінального кодексу України. Підозрювана особа, тобто господар даної наркосировини, утримується по статті 115 Кримінально-процесуального кодексу України, тобто підозрювана особа.